Доброго дня! Сьогодні говоримо про рослин та тварин луки. Для початку дізнаємось, що таке лука. Це рівне місце біля водойми, поблизу болота, укрите травами. Влітку вона нагадує барвистий килим. Ваблять око білі кролиці, жовті кульбаби, червона конюшина, блакитні дзвоники. Серед різноманітних трав зустрічається деревінь. У рослини кожен листочок ніби розрізаний на багато частин. На високому стеблі квітки утворюють білу шапку. Цю трав'янисту рослину здавна використовують як лікарську. Дуже гарні лучні гвоздики. А у них тендітні квітки з 5 яскраво-малиновими пелюстками. На луці можна побачити незвичні квітки фіалки триколірної, або її ще називають братки. Кожна квітка має кілька кольорів – білий, жовтий, синій, бузковий. Над квітами кружляють бджоли, джмелі, метелики. У траві сюрчать коники. На луці можна побачити різних птахів. Відразу помітно лелеку – великого білого птаха з чорними кінцями крил, червоним дзьобом і червоними ногами. Він живиться жабами, ящірками, комахами, дрібними гризунами. Деркач. Деркача можна впізнати скрипучим крек-крек-крек. Перепілку ще називають рябою курочкою. Пташка риє землю лапами, ніби курка, шукаючи їжу, насіння, комах, личинки. Прилітають на луку лиски. Плиска швидко бігає, трусячи хвостом, живиться комахами. З ранньої весни до пізньої осені на окремих ділянках випасають худобу. Трави скошують на сіно, на луках збирають лікарські рослини. Також на луках водяться деякі гризуни, одним з представників яких є полівка водяна. І також трапляються дикі качки, наприклад, крижень. На домашні завдання вам потрібно буде створити ланцюг щеплення на луці.